Цензура і контроль над ЗМІ. У Європейській федерації журналістів виступили проти ухвалення в Україні законопроекту про боротьбу із дезінформацією у медіа. Переконані, що тоді держава зможе втручатися у журналістську діяльність і обмежувати права окремих ЗМІ. Докладніше про це у матеріалі. Штрафи до 350 тисяч євро та 7 років ув'язнення. Таку відповідальність за дезінформацію передбачили чиновники в новому законопроєкті з регулювання роботи ЗМІ. Проєкт закону вже встиг наробити галасу серед міжнародної журналістської спільноти. Його критично оцінили у Європейській федерації журналістів. Там оприлюднили заяву, в якій гостро критикують законопроєкт. У федерації вважають, що уряд повинен суворо дотримуватися журналістського саморегулювання та самостійності. Європейська федерація журналістів рішуче відхиляє будь-які пропозиції, у яких йдеться про те, що держава регулюватиме журналістську діяльність і зможе накладати будь-які обмеження на журналістів. Такої ж думки і в Національній спілці журналістів України. Там зазначають, документ виглядає як спроба запровадити в Україні цензуру. Вони хочуть ввести цим новим законом новую систему цензуры. Это вот не такая советская, махровая, радянская цензура, когда у тебя в редакции сидит цензор, и только то, что он разрешит, можно выпускать. Это такая смарт-цензура. Как это будет работать? Вот будет у нас новый уполномоченный по дезинформации. Если ему не понравится любая ваша новость или сообщение в эфире, он сможет в редакцию прислать требование ее опровергнуть или снять с эфира, или удалить с сайта. Каким-либо образом надо будет отреагировать на его вот это вот требование. Внести на розгляд парламенту документ планують у березні. У разі його ухвалення журналісти готові звертатися до Конституційного суду.